Карат золота України відноситься до ювелірної мережі Смірних. Ця марка працює на ринку вже 12 років. Магазини є у 6 містах області. В Красному Лучі Карат золота України працює 4 роки. Пропонує прекрасний асортимент ювелірної продукції. Приходите в наш магазин. Здесь ви завжди знайдете изделия по подходящей цене высокого качества. Мы не торгуем изделиями турецкого производства. Мы всегда будем рады вас видеть в магазине. З 15 квітня по 5 вересня Карат золота України проводить акцію. В цей період діють знижки на вироби із золота, срібла та із дорогоцінним камінням. Кожний покупатель, який покупає на суму свыше 1500, ми виписуємо талон на розыгрыш. І при обміні, якщо свыше 500 гривень стоїть робота, теж чоловік получає талон на розыгрыш. Таким чином клієнт стає учасником розыгрышу призів. Карат золота України приготував для вас 60 побутових приладів. Приходьте 5 вересня о 15 годині до кінотеатру «Родина». На вас чекає святкове шоу. І, можливо, ви станете щасливчиком і переможцем акції. Олена Тарасенко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».